Ти вся геть змерзла. Що сталося? Ганс, поцілуй мене. Що? О, залишу вас на голову. То що сталося, розповідай. Ельза. Це буде добре, не хвилюйся. Вона? Лягай. Зарила мене своїми чарами. А ти ще захищала сестру. Я не знала. Лише вив щирої любові. Тобто поцілунок? А, Анна, якби ж тебе ще хтось любив. Що? Ти казав, що любиш? 13-й в черзі на престол королівства. Я не мав шансів. Я знав, що отримаю корону лише тільки через шлюб. Що ти таке кажеш? Як спадкоємиця Ельза була б вигідніша, але б з нею я марнував би час. До речі, охорона! Так, принц Ганс. Привезти ув'язнену. Слухаюсь. А ти, ти так бажала кохання, що ладно було вийти заміж за мене просто так. А я збирався влаштувати якийсь нещасний випадок для Ельз. Королева Ерендецька, між вами! Звонити що? Пане? Що, Ельза? Згубила ти свою сестру. Тепер вона помре на твоїх же очах. Тобі це так не минеться. Пробач, це я у всьому винна. Ні. А як вам таке? З важким серцем я звинувачу королеву Ельзу у зраді та прирікаю її на страту. А я? Я буду королем Ерендельським, який врятував увесь світ від родини монстрів. Хто це? А хто це? Звідки голос? Дійсно, а звідки це? Дуже гарний план, Ганс, але ти дещо забув. Є люди, які здатні на все заради любові, Анну.